Ніжа Дан, Святослав Померанцев, я видавець та президент Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіць». Сергій Жадан, нова книжка. Харків – перше місто нашого такого проєкту. Ми їдемо презентувати книжку «Життя Марії. 33 міста по Україні». В кожному місті прес-конференції, зустрічі зі студентами в місцевих вузах, ну і такі презентації, дискусії вечором. Хотів сказати, що цей проєкт нам допомогли здійснити Міжнародний фонд відродження, Польський інститут, Інститут книжки Польща та наші інформаційні партнери, громадські ТВ, громадське радіо, «Українська правда», газета по-українськи. А зараз, будь ласка, Сергій Жадан. Доброго дня. Так, друзі, я ще раз прошу вибачити, що ми трішки затрималися. Якось у нас так починається цей тур. Я сподіваюся, далі ми синхронізуємо, запізнюватися не будемо. Дуже приємно починати всі ці презентації саме в Харкові. Ми з Святославом складали наш список, вирішили, що буде логічно почати саме звідси, саме з нашого міста. І далі будемо рухатися. У нас все це має кілька таких етапів. Спочатку буде Східна Україна, далі буде Західна Україна, центр. А в травні ми поїдемо на Луганщину, на Донеччину. Зараз плануємо куди їхати. Книга «Життя Марії» – це книга віршів і перекладів. Вірші писалися протягом останнього року-півтора. В віршах є багато алюзій на ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, багато речей, пов'язаних, власне, з війною на Сході. А разом з тим є якісь речі дуже інтимні, дуже приватні, дуже особистісні. А крім того, крім моїх віршів, яких тут 60, є ще переклади з Чеслава Мілоша, польського поета, Нобелівського лауреата. Власне, як тут з'явився Мілош? Я Мілоша і раніше перекладав. В якийсь момент мені здалося, що його вірші із циклу «Голоси бідних людей», які він писав 43, 44, 45 років, вони дуже суголосні тим подіям, які сьогодні відбуваються в Україні. Там теж є це відчуття кінця часу, відчуття кінця світу, який насувається, і усвідомлення того, що, незважаючи на кінець часу, кінець світу, все одно потрібно жити, потрібно лишатися собою, потрібно далі лишатися людиною і слухати голоси інших людей. Тому мені здається, що важливо згадувати, в принципі, таку поезію, таких поетів, як Мілош, а в сьогоднішніх обставинах, не надто веселих, це особливо важливо. От вийшла така книга, для мене вона особлива. Ясна річ, що кожен письменник про кожну свою книгу скаже, що вона особлива, що вона не схожа на всі інші, але ця книга справді вийшла інакшою, вона різниця, вона писалася за таких доволі непростих обставин, свідками яких ми всі з вами є. Я сподіваюся, що комусь ці вірші, можливо, допоможуть, комусь вони придадуться от в ці дні, оцей наш такий непростий час. І ще я хочу сказати таку річ, що цю книжку оформила харківська студія дизайну «Графпром». От є тут наші художники. Давайте ми їх привітаємо, якщо можна. Це тут книга така вийшла харківсько-чернівецька. З одного боку тут письменники, художники і фотографи з Харкова, видавець з Буковини. Мені здається, що це теж доволі символічно. Ми спробуємо найближчі півтора місяці проїхати всіма нашими великими більш-менш містами. Ну, ось так. Можливо, у вас є питання? Будь ласка, шановні фігуристи. Так, Ірина Антонюк, Сімон. Книга, ви сказали, особлива. Чим вона особлива для вас? Ну, ви знаєте, ця книга, вона писалася як такий щоденник. Тобто це не просто зібрання віршів, написаних там за останній час, коли ти береш все, що написав за рік-два, щось вибираєш, щось відкидаєш і робиш цю книгу. Вона дійсно писалася доволі таки послідовно. Я від початку приблизно уявляв, як вона буде виглядати. І вже тут структурно вона різниця. І плюс, знову ж таки, повторю, тут багато речей доволі таки публіцистичних, присвячених подіям на Сході. Скажімо, тут є такий цикл, який називається «Чому в мене немає в соціальних мережах?» Це 10 історій
10 людей, вихоплених власне з якихось інформаційних потоків, з інформаційних новин, пов'язаних з Донбасом за останній рік. Знову ж таки, для мене від початку, ще з минулої весни, було питання, як писати про війну, як писати про те, що відбувається, як писати про смерть, про загибель, про зруйновані будівлі. Очевидно, це вимагало якогось іншого письма, очевидно, це вимагало іншого підходу, іншої стилістики. І мені здалося, що дуже важливо ці ситуації писати не про війну, як про таку, не про політику, не про геополітику, не про якісь географічні назви, географічні пункти, не про якусь топоніміку, а скоріше про цих живих людей, про приватних людей, кожна з яких має свою біографію, має своє ім'я, своє прізвище, має свою окрему історію. От фіксувати ці історії, запам'ятовувати їх, озвучувати, мені здається, це дуже важливо в сьогоднішній ситуації. От, власне, тому, можливо, в цій книзі є і Чеслав Мілош з його голосами бідних людей. Це теж ніби от голоси людей, які опинилися всередині історії, які опинилися от, власне, на дні цього величезного потоку, який вимиває цілі будівлі, цілі квартали, який спалює цілі міста. І ще одне небольше уточнення. Ваш тур точно закінчиться на востокі, так, в Україні, що і туди хотіть поїхати, які міста планують? Ми ще не вирішили, не визначились. Я точно хочу поїхати у свій рідний Старобільськ. От я думаю, там точно буде презентація. А крім того, ну ми подивимось. По-перше, ви ж розумієте, що все залежить, яка буде ситуація через 2 місяці на Луганщині. Сподіваюсь, вона не погіршиться. Будемо думати, можливо, в щастя заїдемо, можливо, на Вайдар заїдемо, можливо, в Сватово заїдемо. Подивимось. Да, пожалуйста. Скажіть, будь ласка, яким чином оцей ваш тур буде пов'язуватись із вашою мандрівською діяльністю? Ну, я думаю, коли ми поїдемо на схід, то ми поїдемо не так продавати книги, а скоріше ми дійсно повеземо що-небудь у школи, бібліотеки, у лікарні. Ми це, в принципі, завжди робимо. Я думаю, що це буде ціла група людей. Зазвичай ми, коли йдемо на схід, то збираємо письменників, музикантів, журналістів, кому це цікаво, хто хоче це побачити і про це щось сказати. Я думаю, цього разу так буде. Ну, це то зрозуміло, що поїздка на схід це не буде просто якась презентація книжки із якоюсь комерційною метою. Очевидно, це буде скоріше така волонтерська акція. А як це все буде відбуватися, подивимося. Ну і окрім того, частину коштів з продажу книжок по Україні ми також передамо на потреби лікарень. Громадян наших. Так. Я ще раз питаю. На потребу саме на які потреби? Це на там, не знаю, речі, медикаменти, харчування, якась гуманітарка, там на відновлення шкіл, на освіту цих дітей, які там. Знаєте, зазвичай все це доволі складно відбувається. Ми місяць тому робили концерти з собаками в космосі. Перед цим десь в мережі з'явилася інформація про такий доволі печальний стан лікарень, які знаходяться саме при фронтовій зоні на Донеччині. Там кілька міст, які були дослівно в зоні обстрілу. І хтось із наших волонтерів писав про те, що там дуже погано з медикаментами, з якимись елементарними речами. І ми на наших концертах збирали кошти і все це передали якраз на лікарню. Або, скажімо, ми перед цим їхали знову ж таки на Донбас і вирішили зібрати книжки для бібліотек. Або час від часу хтось передає якісь кошти і просить там передати, наприклад, біженцям чи передати військовим чи ще комусь. Ну, зазвичай так стається. Бо якщо ти щось там плануєш, що це я буду давати лише туди, а лише. А сюди я давати не буду, насправді так рідко виходить. Тому що в сьогоднішній ситуації ну, дуже багато людей потребують допомоги. Фінансової допомоги, матеріальної допомоги, так просто якоїсь підтримки. І якщо є можливість, мені здається, потрібно допомагати. Тому що за сьогоднішні ситуації, мені здається, одна із функцій культури, мистецтва – це саме якось організовувати людей. Якщо ми збираємо людей по різних містах України, великій кількості, ну, то гріху було б не скористатися цією можливістю для того, щоб комусь допомогти зробити якусь корисну річ. Наприклад, зібрати якусь частину коштів і просто когось підтримати. Адресно. Харківський кризисний центр, Ірина Коростельова. Скажіть, будь ласка, є ли вже сюжети для нових произведень? На яку тематику вони будуть? Ну, сюжети постійно з'являються. В процесі спілкування, в процесі знайомства з якимись людьми новими. Тому що коли ти бачиш, коли ти потрапляєш в якісь нові обставини, в нову ситуацію, в нове місце, ну так чи інакше
там виникають якісь сюжети, якісь історії. Ми нещодавно зі співачкою Мар'яною Садорською виступали з Артанівом, Новасі і Маріуполі. Це було страшенно цікаво. Страшенно цікаво, не надто весело, але справді там багато якихось речей, про які хочеться сказати, про які хочеться згадати. Скажімо, з Артанівом ми спілкувалися, познайомилися із місцевою грецькою громадою. Сартана – це передмістя Маріуполя, грецьке поселення. І там греки, які зберігають свою культуру, зберігають свою мову, у них там музичні колективи, які виконують грецьку музику, грецькою мовою, вони зв'язки з своєю історичною батьківщиною. І це страшенно цікаво, це якось показує Донбас трішки в іншому світлі, в іншому якомусь контексті. Або, скажімо, в Новасі ми познайомилися з місцевою фольклорною студією, яка називається «Заграй Ярочка». І вони теж розповідали купу цікавих речей. Скажімо, така штука, що всі ці села довкола Волновахи Донецької області, вони заселені вихідцями з Чернігівської і Харківської губернії. Тобто це північ України і Слобожанщина. І відповідно там весь фольклор наш. Весь фольклор україномовний, вони там по селах говорять українську мову. Це теж такий несподіваний і дещо інакший Донбас, про який мало хто знає, який мало хто намагається помічати. Він там є, ці люди живуть, а то не далі збирають музику, збирають пісні, збирають якісь старовинні речі, всі ці рушники, ікони, все це в них там є, і все це в них було, і це теж от частина от нашої історії, нашої реальності. Не йде відраження та вашої творчості? Ну, можливо, так. Я про це пишу, постійно намагаюся. Ну, перш за все, звісно, писати в якомусь такому публіцистичному стилі, якісь там колонки, статті. Може, це буде нове якесь? А можливо, цього ще щось вийде, так? Майбутньому, це то можливо. По 33 міста. Ну, так. У нас ще є така історія, ми домовилися із Українською правдою. Ну, це не реклама Української правди, скоріше реклама нашого проєкту. Що про кожне місто, от, в якому ми будемо, я буду писати якийсь такий текст. І в результаті з'явиться щось можливо цікаве, можливо не дуже. Але спробую вам про це написати. Все це буде вкладатися на Українській правді. І наприкінці має вийти 33 тексти про різні міста України. От в процесі ваших поїздок, в частності по Донбасу, сталкивались ли ви з агресивним відношенням, перше? Приходилось ли кого-то переубеждати? Ну, не те, що агресивне, скоріше, ну, доводилося дискутувати, так, скоріше. Люди різні, всіх свої погляди, всіх своє якесь розуміння ситуації. Багато хто щось не розуміє, чогось боїться, щось не сприймає, проти чогось виступає. Але щоб якась пряма агресія, ні, не траплялося. Траплялося, ну, дійсно, такі дискусії у нас були. Я пам'ятаю, у нас була бурхлива дискусія в Лисичанській місцевій бібліотеці, там прийшла така різна публіка. Частина людей були, умовно кажучи, на проукраїнських позиціях, інші були, умовно кажучи, на яких, не знаю, ця позиція називати, прорадянських, мабуть. Так. Тому що антиукраїнськими їх теж не назву, насправді, а просто люди з трішки різними поглядами. Але ну, зазвичай, коли ти говориш, коли ти не намагаєшся когось навчати, коли ти не займаєшся пропагандою і не займаєшся моралізаторством, люди готові тебе вислухати і часто навіть готові з тобою в чомусь поговорити. Скажите, пожалуйста, вот в вашей книге отражены ли события, которые были непосредственно с вами связаны? Скажем, в прошлом году, в феврале месяце, вот штурм 1 марта, потом вы пытались повалить памятник, его все-таки снесли, слава богу. Вот ваше. Ну, це занадто голосно сказати, що я намагався повалити пам'ятник. Трішки все це не треба. Ні, такого немає. Тут багато історій про інших людей. Про тих людей, яких я бачу, про яких я чув, з якими я знайомився, або про яких мені розповідали. Переважна більшість історій саме про мене. Тому що мені здається, знову ж таки, мені зараз спробую цю річ пояснити. Вона для мене, власне, теж важлива. І, власне, це те, що різницю книжку від інших моїх книжок. Знову ж таки, коли ти пишеш про війну, мені здається, дуже важливо виключити себе із цього тексту, виключити от, власне, оповідача, наратора з оповіді, бо інакше все це знову зводиться до якогось такого егоцентризму. От є письменник, який пише про свої переживання, про свої страхи, про свої якісь там сподівання, про свою сміливість і свій страх. А натомість мені хотілося написати саме про війну, а не про себе. От, і тому от в цих от віршах там зазвичай немає оповідача. Там є персонажі, але немає людини, яка розповідає. Вона так знаходиться в острові, тому що вона всі ці ситуації не важлива. От оповідач не важливий, ліричний герой так званий, він тут трішки недоречний, він тут зайвий.
Тому він відведений в тінь. Це теж те, що відрізняє ці вірші, як мені здається, від попередніх. Спасибо. Но все равно хочется, чтобы был человек, который описал события, которые происходили с вами. Это может быть все-таки вы? Или вы попытаетесь отстраниться? Ну, вы знаете, откуда мне будет, там, років 70-80, я напишу мемуар. Многое забудется. Ну, может быть, я не знаю. Мне кажется, что про себя писать є набагато цікавіше, набагато важливіше. Вот война у нас сейчас не просто такое социальное явление, но еще и культурное, ну, от этого никуда не деться. И есть ли смысл именно за счет того, что это явление культурное, объяснять людям, что, почему эта война происходит, и что она реально нужна или наоборот не нужна, или что это стечение обстоятельств. Вот что делать с войной как с культурным явлением? Мені здається, що, от, знову ж таки, я сьогодні говорив про функції культури. Так, можливо, дещо механічно звучить, але мені здається, що все-таки в цьому випадку культура, мистецтво мають, крім там суто якоїсь естетичної якоїсь значення, виконувати ще завдання суто функціональне. Мені здається, що письменники, музиканти, режисери можуть щонайменше фіксувати ці події, які там відбуваються. Тому що, ну, про події на Сході, про події війни пишуть багато, переважно пишуть журналісти. Пишуть різні журналісти, хтось є ідеологічно чи політично заангажований, хтось працює з певною метою, хтось намагається бути більш-менш об'єктивним, але так чи інакше інформації дуже багато, інформація суперечлива, часто вона свідомо викривлена, свідомо неправдива. А натомість мені здається, що всі ці ситуації мистецтво має одну перевагу, воно за рахунок власної суб'єктивності може давати зовсім інший ракурс, може показувати всі ці події цілком інакше. Тому що, ну, письменник чи музикант має право на свою суб'єктивність, має право на свою на цей викривлений погляд, на викривлене сприйняття дійсності, тому що, ну, він не має подавати, він не зобов'язаний подавати якусь статистику суто. Він може показувати так, як він це, не так, як він це бачить, так, як він це відчувається. Не так, як воно є, а так, як йому це бачиться. Це мистецтво багато що. Має багато виправдань, і з одного боку тут є свої плюси, є свої мінуси. От якщо зосередитись на плюсах, то мені здається, що справді письменники могли би показувати багато якихось таких речей, які не потрапляють в новини, випуски новин. Знову ж таки, до цих от живих, конкретних, приватних людей з їхніми історіями, з їхніми бідами, з їхніми нещастями, з їхньою надією, з їхніми проблемами, які можна вирішити. Мені здається, от одна із можливостей культури полягає саме в цьому. Фіксації речей, які, можливо, є другою чи третьорядними, які не завжди потрапляють в такі основні інформаційні потоки. Вот как вы считаете, наши, ну, так, деятели культуры, извините за такое определение, ну, разные люди, касающиеся, да, культуры, как они реагируют сейчас? Вот как вы, в общем, оцениваете ситуацию? Потому что журналисты, вот, как нам кажется, реагируют достаточно вяло. Ну, не так много. Да, мистецтво по-різному реагує. Мене насторожує, що часто діячі культури та митці, вони часто теж займають якусь ідеологічну позицію. Не суто людську позицію, а позицію ідеологічну, політичну, підтримуючи той чи інший політичний проєкт, чи інші політичні погляди, забуваючи при цьому про оцих от живих людей, які там знаходяться, і зі зброєю в руках, і без зброї в руках. Ну, то це іноді насторожує. А з іншого боку, є багато письменників, музикантів, які намагаються якось все-таки відрефлексувати ці події, намагаються про це говорити, ну, більш-менш якось людяно, без ідеології, без пропаганди. Ми просто з друзями за останні півроку дуже часто туди їздили і звозили туди велику кількість письменників, музикантів. І для багатьох справді це було відкриття. Тому що, ну, така річ дивна. Багато хто з українців на Донбасі жодного разу не був. Вони і мешканці Донбасу часто не дуже добре знають Україну. Там, поза Києвом і Кримом ніде не було, і Харкова. Але є і зворотня тенденція, і вона теж не дуже симпатична. Багато хто із українців сприймає Донбас, ну, суто стереотипно, суто за якимись цим, знову ж таки, ідеологічними, інформаційними кліше, а натомість приїжджають туди і бачать там просто велику кількість якихось хороших, відкритих, креативних, талановитих, розумних людей, які нічим не відрізняються від інших українців. Вони для них, для батьох це справді якесь таке відкриття, як от на Донбасі є люди, які не відрізняються від нас, якщо нам вже малювали, що там вже будуть якісь роботи, які фактично є якимись представниками іншої цивілізації, то виявляється, вони нічим не відрізняються.
Вже заради цього варто туди їздити, заради цього варто робити всі ці ініціативи. Скажіть, от в 2004 году, во время оранжевой революции, произошел некий всплеск украинской культуры, появилось много музыкальных групп, произведений, вот мы были поражены вот этим обилием. Сейчас, после революции Достоевского, такого всплеска нет. Почему, как вы думаете? Да ви знаєте, мені не здається, що їх тоді з'явилося, що вони тоді з'явилися. Вони були просто, вони тоді стали більш очевидними, у них акцент змістився. Що так чи інакше було певне захоплення цим, я не знаю, як її правильно назвати, і національною ідеєю, ідеєю української демократії, якихось змін демократичних, і відповідно акцент змістився на українське мистецтво. Але якщо ви говорите, що зараз, так зараз те саме відбувається. Зараз зверніть увагу, ну в Харкові це менш помітно, в Києві, коли їдеш і дивишся на рекламу, там вже рекламується виключно українські групи. Може там грузини, які не приїжджають до нас ще на гастролі, чи французи, тому що російських гастролерів немає, вони зникли. І так чи інакше української культури, українського шоу-бізнесу, зокрема, з'явилося поле діяльності. Це поле потрібно, з цим полем діяльності потрібно щось робити. Тобто це такий виклик українській культурі, який з'явився внаслідок певних політичних подій, політичних змін. А чи зможе українська культура з цим викликом справитися? Це цікаво, це інтересно. Секундочку, у мене було сердечне вопрос. Да, у вас доволі символічна назва «Життя Марії». Mm-hmm. Яка саме Марія тут мається на увазі, або чому саме така назва? Це біблійна Марія. Mm-hmm. Це очевидно. Тут якогось подвійного, потрійного дна немає, це біблійний сюжет. Знову ж таки, чому саме цей біблійний сюжет з Біблії? Я собі це пояснюю так, що фактично в усіх цих важливих релігійних текстах є ряд персонажів, які нами завжди сприймаються доволі сакралізовано. Да? Ми їх бачимо через якийсь там суто церковний зріз, а натомість на все це можна подивитися трішки інакше. От є, скажімо, ряд персонажів, які потрапили в описи євангелістів, але ну, які були там другорядними персонажами. Це людина, яка опинилася раптом посеред історії, яка опинилася в цьому такому страшенно болючому, кривавому, важливому історичному розгляді. Марія, так? Хто вона? Вона матір Ісуса. Вже вся ж увага на Ісусі, але там от є Марія. От вона раптом є свідком цих кількості подій, які довкола неї відбуваються. Події надзвичайно якось масштабні, масштабність яких вона, можливо, до кінця не зробила. Мені важливо було саме заакцентувати знову ж таки увагу на цій приватній людині, приватній особі, окремій особі, яка опиняється в великій історії, яка опиняється в якихось надзвичайно масштабних подіях. І намагається ці події якось оцінити, намагається ці події якось виміряти для себе, намагається якось відрефлексувати своє місце в цих подіях, намагається загалом зрозуміти, що відбувається. Мені здається, що такі важкі історичні моменти, багато хто опиняється в ролі такої людини, яка просто опиняється, яка раптом себе виявляє на дні великого потоку. Часового потоку, потоку енергії, потоку не знаю, повітря, води і так далі. І ще одне питання. Якщо ви сказали, немає в цій книжці наратора, хто ж тоді виступає так званим оповідачем, якщо він опиняється позаду? А там по-різному, от почитайте книгу. Там багато людей, від імені яких ведеться розмова. Ну все ж таки, суб'єктивізм має залишатися який-небудь? Ну, дивіться, давайте, я вам який-небудь вірш. Є тут такий, скажімо, вірш, який називається «Звідки ти чорна валка пташина зграя». Тут розмова мешканців міста, яке опинилося в зоні воєнних дій, із капеланом. Це таке діло. Вони знаходять людину, знову ж таки, проповідника, священника, та людину сакралізовану, людину духовну, мовно кажучи, намагається дізнатися від нього всю правду, тому що ми від кого намагаємося дізнатися правду. Або від політики, або від священників. Так? Ну, в цьому випадку це священник. І вони з ним говорять, він їм намагається пояснити. І знову ж таки, це така ніби дуже проста біблійна алюзія, коли є проповідники, коли є люди, які хочуть його почути, люди, які є заручниками історії, які є
власне, суб'єктом історії, і між ними відбувається певний такий зв'язок. І в ролі наратора тут виступають саме почергово ці люди і ця капела. Ну і в багатьох випадках саме так все це і вирішується. Ну, знову ж таки, мені було не цікаво займатися от якимись такими авторефлексами. Попри те, що я сказав, що ця книга писалася як щоденник, вона писалася як щоденник, якому присутньо багато персонажів, якому звучить дуже велика кількість голосів. Якось так мені хотілося зробити цю книгу, щоб тут було багато різних живих голосів. І ще останнє. Окрім Мілоша, біблійних мотивів, події, які відбуваються, які-небудь, можливо, були ще нюанси, які вплинули на написання цієї книги? Можливо, ви щось у цей час читали або дивилися, або з вами щось відбулося, що вплинуло безпосередньо? Ну, щось відбувалося, щось читали. Ну, безперечно, чи не цілий рік, ясно, щось читалося за цей час. Але ну, все одно мені здається, що ця книга про війну. Про війну, про любов в час війни, тому що, знову ж таки, в оцих всіх приватних історіях дуже багато раптом ти помічаєш якоїсь нудності, якоїсь безпорадності, якоїсь пристрасті, яка відбувається між людьми. І це особливо якось так от привертає увагу, коли ти раптом бачиш, що люди, навіть тримаючи в руках зброю, живуть якимось своїм життям, мають щось крім цієї ненависті і злоби. Це завжди цікаво. На цьому контрасті побудувати текст. Мені завжди було цікаво так працювати. Коли є певна контраст. З одного боку є щось зовнішнє, дуже публіцистичне, дуже гостре, дуже таке дражливе, з іншого боку є щось надзвичайно приватне, надзвичайно суб'єктивне. Там от багато історій саме. Спасибо. Сергей, мы пользуемся случаем, что вы здесь, мы с вами общаться. Скажите, вот с 8 по 11 у вас будут места города Луганщины, да? В Харькове будет проходить 9 мая, 70 лет. Как вы считаете, ваше личное мнение, каким должно быть вот этот праздник 9 мая для тех, кто сейчас находится и в оккупированной, и в неоккупированной территории Украины? Ну, мне хотелось бы, чтобы это свято этого года не стало предметом конфликта и какой-то запорукой конфликта. Как это вы изменили? Не знаю, важко. Я думаю, що важко сказати. От я не готов сказати, як це робити. Тому що дуже багато навколо цього свята, навколо цього дня, загалом навколо цього історичного дискурсу, пов'язаного з Другою світовою, з Великою Вітчизняною, дуже багато конфліктних точок. Добре було б якось спробувати все це проговорити перед тим, як там, утверджувати програму святкування, наприклад, чи вирішувати, які прапори вивішувати. Добре було б якось все таки спитати людей. Тому що так чи інакше це дуже, дуже зручний спосіб для провокації може бути. Всего, і дуже б не хотілося, щоб так сталося. Можна ли як-то цього збіжати? І що ви будете робити 9 мая, наприклад, в Луганській області? Тобто теж зустрічі з людьми? Я поки що не знаю. Ну, очевидно, так, це будуть якісь зустрічі, презентації. Удачі вам! Спасибі за те, що прийшли. Приходьте сьогодні на презентацію, о 7 годині клуб «Джастер», переулок театральний, і раді будемо вас бачити.